Поліцейські вкотре радять не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Роменські правоохоронці встановлюють шахраїв, які, представившись працівниками банку, ввели в оману жінку та видерли в неї більше 100 тисяч гривень, які потерпіла, по суті, власноруч перерахувала зловмисникам. Жінка пояснила правоохоронцям, що їй протягом дня почали надходити телефонні дзвінки з різних номерів. Я зателефонувала на цей офіційний номер 3700, що стандартний відповідь, що з вами зараз зв'яжуться, і дійсно зі мною зв'язуються. Питають, що у мене трапилось, я говорю, що мені дзвонили з приватбанку, служби приватбанку, і сказали, що порекомендували звернутися для подальших дій. Вони передивились якоби інформацію мою і кажуть, да, зараз така дія відбувається. Що ви, ви підтверджуєте цей платіж, який зараз за ноутбук? Я кажу, ні, не підтверджую платіж. Тоді треба заблокувати ці дії, які роблять зловмисники. І, треба зараз, давайте через так, як уже відділення банка не працює, давайте ми відкриємо нову карточку, і потім через Приват24, і переведемо туди всі кошти. А завтра, коли відкриється відділення Приватбанка, ви підете, ці кошти будуть віртуальні, вони вам відкриють карточку, і ви їх заберете. І говорить, для того, щоб перевести, треба ваші електронні дані. Ну, саме цікаве, що в Приват24, чому я ще повірила, тому що виникла нова картка, на яку якоби перекидаються гроші в Приват24, в мережі Приват24. Якби вона ще не вискочила, я б ще і не, сумніви якісь у мене були. Сьогодні вранці я поїхала в Приватбанк, якоби ж як гроші віртуальні на картки зробити вже дійсні. А мені кажуть, що це шахрайські дії. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України та розпочали всі необхідні заходи по встановленню місця знаходження шахраїв. Шановні громадяни, звертаюся до вас з проханням не довіряти невідомим телефонним співрозмовникам. Та у випадку, якщо до вас зателефонували невідомі та представились працівниками банку та під різними приводами почали у вас випитувати ваші особисті дані, прохати провести якісь операції, або ж ввести певні комбінації, чи повідомити їм секретні коди, що прийшли вам в смс-повідомленнях, чи коди ваших банківських карток, то не вірте їм. Запам'ятайте, так діють лише аферисти. Ніхто з працівників банку не має права випитувати у вас цих даних. У будь-якому випадку перервіть розмову і зверніться у найближче до вас відділення банку, так ви вбережете себе та свої заощадження від аферистів.